Зараз найбільш болюче питання – це питання України, в якому вона знаходиться становище, і війна таке дає інше ставлення людей до навколишнього середовища і ставлення людей до людей. Я думаю, що за останній період в Україні люди змінилися, і вони стали більш патріотичними і більше стали поважати Україну. Тарас Шевченко говорив, пророкував, як буде надалі, і зараз ми йдемо по його закликах. І я думаю, якщо ми надалі будемо так наслідувати слова Тараса Шевченка і будемо змінюватися в кращу сторону, саме українці, українська нація, то ми дійдемо до прориву, і Україна буде найславетніша країна, яку будуть знати. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.